На Суспільному тема дня. Вітаю вас. Велосипедні доріжки Хмельницького. Коли їх почали влаштовувати, скільки їх зараз є у місті та скільки велодоріжок потрібно Хмельницькому, аби велолюбителі могли безпечно і комфортно пересуватися містом. Мова про це піде у сьогоднішній програмі. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо. Ви можете долучатися до розмови та ставити запитання телефоном або у мережі Facebook. Про велодоріжки, які вже збудовані, і про найближчі плани з їх влаштування у сюжеті нашої колеги Анастасії Олексюк. Велосипедист з 5-річним досвідом та голова Хмельницької громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук на велосипеді пересувається щодня. В Хмельницькому не вистачає велодоріжок. Велодоріжки будуються, але їх все ще дуже мало. До кінця року у Хмельницькому розпочнуть будівництво велодоріжки, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Наразі у місті потрібно збудувати магістралі, які з'єднуватимуть між собою мікрорайони. Це ключові питання. За два роки у Хмельницькому побудували 4 велодоріжки. 3 з них з'єднують проспект Миру із вулицею Зарічанської, Свободи та Старокостянтинівським шосе. Минулого року закінчили будівництво ось цієї велодоріжки у парку імені Михайла Чекмана. Вона з'єднує мікрорайон Гречани із центром міста. Є окремі недоліки в парку, місцями вона просіла, але з цим вже нічого не зробиш. Коріння дерев, сам ґрунт просто просідає. Але це не критично. Цього року управління житлово-комунального господарства їх трішки підрівняло. І у нас велодоріжки поки що будуються з бруківки. Ми висловили побажання житлово-комунальному господарству, щоб вони клали більш гладку бруківку, тому що та, що існує, вона досить рельєфна. Пішоходи не мають права ходити велодоріжками, розповідає прес-секретар управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. Каже, згідно законодавства, пішоходи та велосипедисти несуть відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Вони мають ходити тільки на пішохідних доріжках або тротуарами нашого міста. Велодоріжка – це спеціальна смуга для руху саме велосипедистів, на які тільки вони і можуть рухатися. Ну і, звісно, пішоходи з дитячими велосипедами та їхніми батьками віком до 7 років. Стосовно велосипедистів, вони можуть рухатися по проїзній частині, як це передбачено чинним законодавством, або по спеціальних велодоріжках. Але їм потрібно звернути увагу, що вони не можуть рухатись по тротуарах нашого міста. У разі адміністративного правопорушення велосипедисти мають сплатити 85 гривень штрафу, каже Роман Мартинюк. Та додає, з початку цього року в області було зафіксовано 10 дорожньо-транспортних пригод за участю велосипедистів. Наш експерт у сьогоднішній програмі, начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Вітаю вас, пане Василю. Доброго дня. Скільки загалом велодоріжок зараз є у Хмельницькому? Ну, на сьогодні ми вважаємо, що збудували 4 велодоріжки. Звичайно, що роботи ще дуже багато, і ті роботи, які зроблені за останніх 2,5 роки, на всьому об'ємі, який би хотілося бачити у місті, недостатні, як зазначив Віталій Поліщук. Ну, але цього року також виділяються великі кошти на влаштування доріжок, і це більше 10% від коштів, які витрачаються на капремонт вулично-дорожної мережі. А нагадайте, коли збудована перша велодоріжка у Хмельницькому? Ну, з приходом до керівництва міста Олександра Сергійовича Семчишина, він заявив, що ми розпочинаємо цю справу і почали проєктувати першу велодоріжку через парк Чекмана, яка з'єднала мікрорайон Гречани з центром міста. І в 2016 році розпочали будівництво, в 2017-му весною здали першу чергу. Це та велодоріжка, яка є у парку імені Чекмана? Так, це та велодоріжка, яка є у парку Чекмана, але перша черга її була збудована від вулиці Кам'янецької до спортивного комплексу «Спартак». І вже після того ми тільки закінчили її в 2018 році, з'єднали повністю з мікрорайоном Гречани. А яка протяжність цих велодоріжок, які зараз є у Хмельницькому? Ну, наразі трошки більше, ніж 3 кілометри. 3 кілометри. А які кошти були витрачені? Скільки це загалом коштувало місто будівництво цих 4 велодоріжок? Ну, я зараз вам не скажу цієї суми, але… Ну, там був
десь біля мільйона перша, потім півтора, я дивилася. Ну, насправді, на жаль, інфляційні процеси в державі дуже стрімкі. І можна зазначити, що в 2019 році один квадратний метр велодоріжки коштує вже вдвічі більше, ніж він коштував у 2016 році. Перші ділянки дійсно були дотендерними, до 1,5 мільйона. Цього року ми будемо будувати велодоріжку вздовж вулиці Прибузької. Практично вся вулиця Прибузька матиме свою велодоріжку односторонню. З однієї сторони дороги, широку, тобто можна буде рухатися по ній в дві сторони, від вулиці Кам'янецької до вулиці Трудової. І вартість цієї велодоріжки понад 10 мільйонів гривень. Така сума. Перш ніж продовжити розмову, я хочу зачитати запитання з Фейсбука. Є таке запитання від Ірини Алексєєвої, яка хоче дізнатись, коли закінчать велодоріжку на проспекті Миру. З осені вона недороблена, гори сміття, знятий асфальт, камені, купи землі. А в тих місцях, де вона якби дороблена, оголені корені дерев, гірський ландшафт зі сміттям замість газону. А також де обіцяна доріжка до світлофора напроти будинку 86? Ну, насправді, не велодоріжка до світлофора напроти будинку 86, а, мабуть, мається на увазі пішохідна обіцяна доріжка. Обіцяна доріжка, так. Обіцяна доріжка. Та, дійсно, вона є запроектована. Минулого року підрядник працював до пізньої осені, майже аж до снігу. Роботи виконати не встиг. І, відповідно, об'єкт був продовжений на цей рік. Наразі підрядник не приступив до робіт, його попереджено про те, що будуть до нього вживати санкції, якщо він вчасно, а це до кінця травня не виконає всі роботи. І я думаю, що вже після Паски людина стане і швиденько усунути недоліки. То є питання з благоустроєм, є питання з завезенням ґрунтом, засівом газонів. Це незавершена робота, і якби її строго судити, думаю, не варто. А те, що вона буде закінчена вже до літа, то це буде зроблено. Ви проконтролюєте це питання. Так. Дякую. Ви сказали, що фактично почалася така вже більш-менш серйозна робота по влаштуванню велодоріжок у Хмельницькому після того, як до своїх обов'язків приступив наш міський голова Олександр Семчишин. Є якийсь план, за яким ви працюєте на перспективу? Так, у 2017 році ми затвердили план розвитку велоінфраструктури, затвердили його рішенням виконавчого комітету. Велоінфраструктура, згідно того плану, має поєднати між собою всі частини міста. Таким чином, збудувавши магістральні велодоріжки, які сформують всі можливі ділянки руху для велосипедистів. Адже варто зрозуміти, що велосипед – це не є просто якимось видом спорту чи якимось розвагою зайти, виїхати, покататися. Велосипед – це повноцінний транспорт, який повноцінно використовується в країнах Західної Європи і навіть в більш північних країнах, таких як Данія і країни Скандинавії. І цілий рік, в сніг, не в сніг, люди їздять на ньому і повноцінно користуються велосипедом. За рахунок того, що люди їздять по велодоріжках, а не по дорогах, за рахунок меншого об'єму, дороги в Данії не розширюють, дороги у Данії звужують. І корок і тягучок таких і немає. Дуже часто чуємо від мешканців міста, ну і від дописувачів в мережі Фейсбук про те, що для чого ті велодоріжки, краще зробіть мені покрівлю в будинку або заміняйте вікна в під'їзді, це буде набагато корисніше. Та, можливо, для когось то корисніше, але в цілому для міста користі від того буде набагато менше. Дуже часто чуємо, що наші ті велодоріжки не мають тих велосипедистів. Велосипедистів немає, тому що немає інфраструктури.
Коли буде зрозуміла, зручна інфраструктура, тоді будуть велосипедисти. Коли людина буде розуміти, що на велосипеді вона добереться до роботи за 20 хвилин, а на маршрутці постоїть на зупинці, дочекається, поки доїдеть, то буде 40 хвилин чи годину, то, мабуть, вона обере велосипед. Це ще й кошти. І буде, мабуть, більш здоровіша і швидше на роботу добереться. Знаєте, от я цікавилася, яка відстань у Хмельницькому від населених мікрорайонів, густонаселених до центру, вона складає 3-5 кілометрів всього. І велосипед у цих випадках досить успішно може замінити автомобіль, а як ви сказали, що це швидше, а по-друге, це екологічно більш... Чистий транспорт, так. Абсолютно. З 2018 року діють нові державні будівельні норми, згідно з якими при реконструкції будівництві доріг повинні проєктуватися велосипедні доріжки, велосипедні смуги. Як цим у Хмельницькому? Чи буде коригуватися оцей план, про який ми говорили от відносно цього? Дуже мало насправді у нас в місті доріг будується. Більшість доріг попадає під капітальний ремонт. І навіть при капітальному ремонті ми намагаємося розмістити, десь вмістити велодоріжку. Але зважаючи на те, що забудова житлова сформована, то не завжди є можливість додати десь навіть той метр чи метр 50 додаткової смуги. До прикладу, коли ми робили капітальний ремонт вулиці Свободи, то ми все-таки умістили велодоріжку на ділянці від проспекту Миру до Зарічанської. Є велодоріжка на підйом з правої сторони, як рухатись до проспекту Миру. Минулого року на ній вже зробили розмітку, і велосипедисти нею вже користувалися. На спуск нам не вдалося її помістити, але, в принципі, велосипедисти кажуть, що проблеми в тому там немає. З горба рухатися легко і зручно, і автомобілі їм особливо не заважають, та й вони особливо автомобілям не заважають. А які категорії велодоріжок існують? Вони якось розділяються? Ну, взагалі велодоріжки поділяються на два основних види. Ті, які розміщені, намальовані на проїжджій частині, і ті, які за проїжджою частиною. Це значить доріжка і смуга, чи як? Так, так. Але, ну, по суті, ми намагаємося поки що не малювати розміткою смуги на дорозі. Вони не є безпечними, і зробити то для галочки, розмалювати все місто велосмугами і сказати, що в нас є велоінфраструктура, то неправильно. І дуже велика кількість людей, особливо жінок, не ризикнуть їхати по таких велодоріжках. Так, будуть випадки, коли проїжджа частина чи ширина дороги не дозволить то зробити, і для того, щоб з'єднати якісь магістралі, ми то будемо використовувати. До прикладу, цілком ймовірно, що будуть такі велосмуги намальовані на Старокостянтинівському шосе, на ділянці від Зарічанської до вулиці Прибузької. Зарічанську ми зробили торік велодоріжку. На Старокостянтинівському шосе ми зробили велодоріжку до Зарічанської, цього року зробимо велодоріжку по вулиці Прибузькій, щоб з'єднати два доволі таких потужних заселених мікрорайони. Через міст, так? Да, через міст. Цього року плануємо відремонтувати там дорожнє покриття, забрати там ями, горби. І тоді, можливо, і облаштуємо, намалюємо там велосмугу. Але це принципово. Якщо велосмуга малюється, то перед цим має бути відремонтоване дорожнє покриття. Тому що велосипедист має їхати біля борту, а біля борту на старих дорогах зазвичай калюжі, ями, і то дуже небезпечно. І грязюка. Так, так. Та. А чи є в нас у місті такі широкі тротуари, і чи є можливість якось їх поділити між пішоходами і велосипедистами? Ну, разом з ДБНом 18-го року також було затверджено таке поняття, як велопішохідна доріжка, де при ширині 2,50 метра дозволяється рух при погодженні з поліцією, дозволяється рух велосипедистів. І на майбутнє, вже в 2020 році, ми плануємо будувати таку велопішохідну доріжку, яка має з'єднати у нас мікрорайон Озерна з
костелом на вулиці Бандери. Тобто є частина, де є там тротуар старий, а є частина, де немає навіть взагалі тротуару. Ми розуміємо, що інтенсивність руху пішоходів на тій ділянці не дуже велика, так. І тому можна поєднати приємне з корисним і ту частинку зробити велопішохідною. У сюжеті керівник прес-служби Нацполіції у Хмельницькій області Роман Мартинюк казав, що велосипедисти деколи порушують правила, виїжджають на тротуари. Дійсно, напевно, так. І, напевно, велосипедистам так безпечніше, ніж по проїжджій частині їхати. Але є інша сторона. Пішоходи ходять велодоріжками. Я от бачила на сайті міської ради є петиція під назвою «Охорона велодоріжок від пішоходів». Не дивлячись на те, що це звучить якось трошечки дивно. Кумедно, так. Але, напевно, існує якась проблема. І ще було зауваження, що на оцій велодоріжці, яка у парку Чекмана з одного боку є розмітка, а з іншого не було. Вона вже є зараз, так? Розмітка самого велосипеда? Ну, так. Ми весною цього року, на початку квітня, зробили розмітки, встановили знаки необхідні, і воно вже працює. Насправді, велосипедисти самі дуже часто жартують, коли у Фейсбуці з'являється нова фотографії нових велодоріжок, що зробили нову пішохідну прожилинкову зону для мам з колясками. Найбільше порушників на велосипедних доріжках – це мами з колясками, які виходять там погуляти. Не дивлячись на те, що практично скрізь, де ми облаштовуємо велодоріжку, ми облаштовуємо тротуар, ну, це мало кого зупиняє, людям подобається там ходити, чомусь їх туди тягне. Велосипедисти сваряться, люди огризаються, ну, але з часом люди до того привикнуть. Люди не звикли, що є якась окрема смуга, де не можна ходити. Ну, і автомобілі також люблять їздити по велодоріжках. Було таке. Прямо на цих вихідних в парку Чекмана Мерседес їздив по велодоріжках, бо йому захотілося заїхати купити чаю. І є й така проблема. Ну, будемо сподіватися, що наші хмельничани будуть На повагу, та? Повагу себе і повагу інших, для яких то побудовано. Так, звичайно. А який термін експлуатації цих доріжок? Є якийсь от... Взагалі-то, згідно державно-будівельних норм, термін експлуатації 12 років, гарантія 5 років. Чому в Хмельницькому роблять велодоріжки з тротуарної плитки? Ми таким чином хочемо подовжити термін служби. Адже термін служби плитки понад 25 років якісної плитки. І в разі навіть якихось просідань, тріщин, їх не може бути тріщин, як в асфальті, якісь просідання, ми їх можемо поправити. Тобто заїхав Мерседес важкий по доріжках, зробив десь колію, ну, трошки незручно, але потім прийшли будівельники, його вирівняли, і вона і далі нормальна. Це також було побажання ще з самого початку, як тільки ми почали будувати велодоріжки активістів з критичної маси, спілки велосипедистів, що краще зробити так, щоб воно довше і якісніше служило. Адже десь якийсь корінь піднімає асфальт, він тріскає, туди затікає вода, сіль, на місці того з'являється яма. Латаєш яму, по периметру ями знов тріщинки, і воно руйнується. Хоча, звичайно, ми не будемо відмовлятися і від асфальтових велодоріжок на тій ділянці Прибузької, де ми будемо цього року робити велодоріжки, є старий асфальт в більш-менш нормальному стані, з нормальною основою. Поверх нього буде накладатись новий шар асфальтобетону і будуть ділянки асфальтні. І таким чином буде довше служити велодоріжка. Поговоримо про місця для паркувань.
велосипедисти не тільки їздять, а деколи зупиняються, їм треба десь залишити велосипед. Як з цим у нас в місті? Тут, як і в економіці, варто сказати, що попит формує пропозицію. І коли ми зробимо цілком самодостатню інфраструктуру, коли у місті з'явиться достатньо велосипедистів, то власники магазинів, якихось інших закладів, для того, щоб притягнути до себе велосипедиста, обов'язково будуть затрачатися на ті велопарковки. Адже велосипедист приїхав, немає де велосипед залишити, поїхав далі. Ну і крім цього, звичайно, ми і за бюджетні кошти будемо обладнувати велопарковки. Цього року ми на то виділили 200 тисяч гривень. І переважно ці велопарковки будемо облаштовувати в місцях великого скупчення людей, а також біля наших бюджетних об'єктів медичних закладів, шкіл, якихось управлінь і відділів. Ну, закладів, де люди... Куди люди можуть приїхати, так, але немає де поставити велосипеда. Дуже часто є таке, що ти бачиш, до світлофорного об'єкта, до дерева прив'язують. Та ну, до будь-чого. А як у нас із... як це називається? Прокат велосипедів, ну, якісь є там приватні, чи не розглядалося питання у міській раді про якусь мережу таких от прокатних пунктів? Сама структура комунальна, сама структура міської ради, вона погано налаштована на якісь бізнес-проекти, так? І якщо цим буде займатися якесь комунальне підприємство, воно буде вкрай збитковим. Це набирає якогось оберту в приватника, і це також буде розвиватися більше з тим, як більше буде формуватися велоінфраструктура. Але воно є і біля парку Чекмана, воно є в магазинах, де продають велосипеди. Тобто воно набирає руху, якщо згадати, до прикладу, період 4-річної давнини, ну, то було зовсім докованкою. Ну так, за кордоном то є такі розвинуті мережі, в Парижі, в Елібі. Транснаціональні компанії, які цим займаються, величезні парковки, їхні велосипеди, тобто однаковісінькі парковки прокатні в будь-якому європейському місті. До України поки що вони не дійшли, не тільки до Хмельницького, а й до Львова, який є значно розвиненіший в цій сфері. Ну, але ми будемо доганяти і будемо їх залучати. Так. І ще раз хочу повернутися до програми. На який період вона розрахована і що буде, скажімо, через 2 роки? Програма розрахована до 2025 року. Ну, але дуже рідко таке буває, щоб якась прийнята програма була виконана на 100%. В першу чергу це через обмежені фінансування. Планувалося, що до 2025 року всі мікрорайони будуть зв'язані магістральними велодоріжками. Ну, на жаль, в міру тих фінансів, які має наразі міський бюджет, мабуть, того досягнути не вдасться. Але якщо ми виконаємо її на відсотків 70-80, будемо вважати, що це вже є досягнення, ну і, відповідно, потім продовжимо терміни виконання. І якщо мешканці знову дадуть нам можливість управляти містом, будемо цю сферу розвивати. Так, ну, у програмі, я її прочитала, я там побачила такі дані, що до 2025 року планується влаштувати 26 велосипедних доріжок загальною протяжністю 89 злишком тисяч метрів, тобто 89 кілометрів. І ще 4 велодоріжки створюватимуться разом з реконструкцією чи будівництвом нових доріг, про що ми вже з вами говорили. 70% можна буде зробити, так?
Ну, 70% треба зробити, так? Але велика частина навіть того, що прийнято тоді в програмі на початку 2017 року, на жаль, реалізуватися не зможе. До прикладу, ми планували велодоріжку на вулиці Івана Франка, і під час капітального ремонту, як ми не розглядали, ну, не змогли ми її туди поставити. Добре, час нашої програми добіг кінця. Дякую вам за участь у програмі. До зустрічі у темі дня. Всього найкращого.